120-й день голодування. Стан здоров'я Олега Сенцова гірше. Йому ставлять крапельниці і вливають харчову суміш. Адвокат Дмитро Дінзе зустрівся з режисером. Каже, Сенцов дуже виснажений і майже не підводиться. Працівники колонії намагаються переконати його припинити голодування. Вони сказали, що умереть йому не дадуть. И предпринимаем все необходимые меры для того, чтобы он не умер. Ну, соответственно, вплоть до принудительного кормления. Но Олег чувствует себя плохо и выглядит тоже плохо. Очень плохие анализы по крови, по внутренним органам. Адвокат каже, наступного разу навідати Олега Сенцова планує за 3 тижні. Якщо режисерові й надалі гіршатиме і почнуть відмовляти внутрішні органи, правозахисник вимагатиме комісії незалежних медиків. Тим часом чергове звернення на підтримку Сенцова пролунало на 75-му Венеційському кінофестивалі. Зірки Голлівуду, члени журі, звернулися до Путіна. Вони вимагають запобігти смерті режисера. Сестра Сенцова Наталя Каплан оголосила, що своєю волею він голодування не припинить. Это обостренное чувство справедливости, это бессилие, потому что человек сидит и не может ничего сделать с этим. Это жест отчаяния, что хоть как-то. Это для него единственный, наверное, инструмент борьбы в той ситуации, в которой он находится. Нагадаю, Олега Сенцова затримали в травні 2014 року на території окупованого Криму. Його звинуватили в підготовці теракту та зберіганні зброї вибухівки. В серпні 2015-го вже в Росії Олега засудили до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Головна вимога Сенцова – звільнення українських політв'язнів, усіх, яких утримують і в Росії, і в окупованому Криму.